Він об'єднав лівобережну і правобережну Україну, будував заклади освіти та видавав літературу, закладав та відновлював церкви та монастирі. Він повстав за волю України, став європейським символом волелюбного духу, надихав художників, письменників, поетів, композиторів по всьому світу. Про нього знімали фільми. Його ім'ям названі міста в різних країнах. Гетьман Іван Мазепа. Герой світового масштабу.